3 березня я призвався по мобілізації в ряди України, української армії, на захист Батьківщини. Богдан Усенів, 54, родом із Побережжя, що на Івано-Франківщині. Одружився дуже пізно, виховую на даний час 2 дітей, 2 сина, ну, вже повнолітні, жінка померла. У дитинстві Богдан слухав історії діда про українську повстанську армію. Каже, той прагнув незалежності України. Вона прийшла раз головиха до хати до нас і каже: «Олексо, а що це в тебе таке на скіні висить?» А він каже: «Анна, а ти що не видиш? Це моя фотографія». «Ну, я вижу, це твоя фотографія, але що в тебе на костюмі?» Ну, дід такий нарваний був, хлопака здоровий. Каже: «Це є символ. Український символ. Це і тризуб, Анно». Перше військове хрещення, каже Богдан Сенів, пройшов торік у червні на Луганщині. Захищав і Донеччину. Тут взяв автомат, що я його не бачив. Бачив, ну, треба було стати. Ми більше стояли на обороні. Обороні села, обороні, щоб ворог не просунувся далі, щоб він не дістав собі дорогу, відкриту дорогу на Бахмут, на Солідар. Це була головна їхня мета. Богдан Сенів каже, сили оборонятися давала згуртованість. Згуртованість побратимів, згуртованість того всього, що ми знаємо, що назад вже нема куди відходити. Що ми знали, що назад нам ми не відійдемо. Все. Тільки вперед, тільки перемога. Полонених брав, розповідає, але і словом із ними не обмовився. З нелюдами я не говорю. Такого звір собі, оця світа собі таке не дозволяє. І свою дитину буде охороняти. А цього не зробив ніколи. То, що робили вони. Після поранення на фронті Богдан Сенів продовжує служити у 2-му відділі Хмельницького районного центру комплектування та соціальної підтримки. Ми ходимо на це оповіщення, і люди нам обзивають нас, воєкомуські, кажуть, що ми не є нічого, що ми є не приватна структура. Не знаю, чому. Як ми до кінця не згуртуються, люди не зрозуміють цього всього. За спеціальністю Богдан – маляр-штукатур. Мріє після війни відновлювати Україну. Коли я був, кажу: «Хлопці, як ця війна ся закінчує, я піду на відбудову тих будинків. Може, вони будуть панельні, може, вони будуть кирпичні». Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.